Вибачайте, шановні, з вами я, дідусь Хохол, але ви бачите, наскільки я погано підготовлений технічно, що не можу правильно ввімкнути і так далі. І мені роблять ще зауваження такі, що треба розмовляти якось швидше, торохтіти, так як ото є, для прикладу, Майкл Накі. Він торохтить і багато, але я, як пенсіонер, сам не можу встигнути інколи за ним і толком зрозуміти, що він там сказав. От зараз я ніби півгодини налагоджую оцей кадр. Вставляю правильну орієнтацію. Якщо ви мене на телефонах своїх не бачите, тут горизонтальне розположення камери. Перевертайте телефон, і він повинен показувати, якщо я все правильно зробив. Оце є, В общем, пенсіонер є пенсіонер. Навіщо це я роблю? Бо я хочу виразити свою думку, хочу, та й для себе користь буде якась в тому, що я буду говорити з вами, ділитися своїми думками, мої мізки будуть розвиватися красивіше, по-другому, і буде краще, як для мене, я думаю, так і вам. Що ви подивитесь і все у вас вийде. З вами я, дідусь Хохол. Значить, заявлена в нас була пряма трансляція на тему, чому росіяни звертаються за допомогою до свого президента, а українці ні. І правда ж, от скільки бачу отих картинок у Росії, виходить там 20 чоловік, один стоїть, читає: «Владимир Владимирович, помоги». Чому ж вони звертаються до президента? А в нас в Україні нема таке: «Володимир Олександрович, допоможи». А це тому, як я от розумію, зі своїм умом, так сказати. Тому що росіяни, вони не дурні, але вони пробують звертатися до якихось там властей, малих, невеликих і так далі, зі своїми питаннями. Звертаються, але в результаті їх або відсилають, або в іншу сторону посилають, кажуть, не можемо нічого зробити. І, звичайно, звертаються, а Путін зверху вирішує усе. Тому вони ото так один за одним: допоможи, будь ласка. Бо розуміють росіяни, що ніхто не може нічого зробити без чийогось дозволу. От так. І тут виходить те, що от такий режим, побудований у самій Росії, що звернулись люди, наприклад, до того ж самого районного начальства і щось просять там: у нас дорога не побудована, будинок розбили, там інше. Районне начальство щонайбільше може тільки звернутися знову до Путіна і просити в того грошей. Інше вони нічого не можуть конкретно. Якщо подивитися, перспектив у російського народу, звертайся, не звертайся, все рівно із глибинки ніхто нічого допомагати їм не буде. Якщо от подивитись, що в результаті таке є, то сама Росія ця зроблена так, що від Уралу і далі добуваються якісь там корисні копалини,
а бюджет весь, всі ті гроші, які вони заробляють, відсилаються на Москву. А потім знову просять у тої Москви, дайте нам, будь ласка. Президентська республіка. В них керує Володимир Володимирович Путін. А у нас же в Україні, наприклад, зовсім по-іншому. Ми звертаємося спочатку до якихось конкретну проблему, які люди можуть вирішити у нас. Ну, звертаємося не до президента Володимира Олександровича, а спочатку до районного начальства, до тої фірми, яка це питання повинна вирішити. І там же дивимось їхній оце результат. Потім, можливо, ми й будемо звертатися, але і звертаємося ми ж по-іншому, не так, як от, наприклад, там Путін помоги. А ми звертаємося зовсім по-іншому. Не просто, що Владимир Владимирович, будьте добрі, помогите, Владимир Олександрович. Не так ми звертаємося, а ми кажемо, що ми вимагаємо зробити оте. Зовсім інше звертання. І потрібно так робити. Інакше ми будемо просто цю владу брати і зносити і робити іншу. Отак ми звертаємося за допомогою. Але ми по-іншому, не так. От у цьому і різниця між цими українцями і росіянами. Ми звертаємося не просячи. А чого ж так сталося, що ми так? Невже ми такі різні люди? А тому, що росіяни вже під отим гнітом живуть 20 років, мабуть. І у них є отой страх. Вони бояться і поліцейських, і всіх інших, що прийдуть і чого ти звертаєшся, чому ти таке робиш, ото, так і так, або в тюрму, або ще там штраф накладуть, щось іще зроблять. Людина у Росії боїться. І, звичайно, ніяких перспектив у тих от росіян, не видно, не бачу я їх там тих перспектив. У них ото мігрень така. Я звернулася, мені сказали, пошла ти, все. Плач, не плач, ніякого не буде результату. Оце таке, що я бачу. Але ж ми дійдемо до того, що хто привів, чому привелось так, чого такий стан справ. Ще дійдемо і до того, що війна ж дає оці всі справи приносить. Путін вирішив воювати, знищувати Україну. Або я бачу його результат такий, що він не хоче знищити, він хоче захопити Україну і додати до Росії, щоб додався потенціал від українських і науки, і розвитку, і всього іншого. Він хоче асимілювати і зробити з його російський народ, бо він бачить, що в нього всередині своєї країни не виходить, від слова, мабуть, нічого. І оце, я думаю, така у нього бажання захопити Україну. Ой, якщо оце отак от думати і розсуждати, то ми, українці, зовсім інший народ, ніж росіяни. А як от зараз іде оця війна? Стан справ на цій війні який? На мою думку, простого українця. Ми обороняємось, росіяни нападають. Але
виникає вже така тенденція в цій війні, що якщо взяти, як вони наступають, раніше було. Київ брали, їхали на нас танкові колони, летіли літаки, бомбили. А зараз все дійшло до того, що війна оцих от дронів. Росіяни на нас уже наступають на мотоциклах, а техніки стає все менше і менше. Тенденція до того, що потенціал Росії у наступі на нашу Україну зовсім зменшується до нуля. І ми починаємо своїми дронами їх перебивати, вбивати, знищувати. І самі починаємо вже обстрілювати їхні далекі, от оті нафтоналивні порти, переробку нафтову. Коротше, ми ліквідуємо гроші їхні на війну. І головне, що в нас це, чим далі, тим більше починає це виходити. І от такі удари вже наносимо, що скоро ця Росія не буде витримувати. Від слова зовсім. І буде зовсім погано. От навіть я у себе вдома бачу, як починаємо ми оборонятися від оцих от дронів, що летять по нас з Росії. Виходжу ввечері, дивлюся. Ми мобільними групами стріляли з кулеметів. Тепер уже перехоплювачі дронів. От виходжу, тут таких залп, 4 ракетки через кожні там 10-20 метрів летять одна за іншою. І помаленьку так летять, їх гарно видно. Дрон гуде, летить з одної сторони, з другої, з третьої, з 4 боків летять отакі от дрони-перехоплювачі, що мені вже навіть стало шкода отой російський дрон. А потім так, бах-бах-бах-бах, бах-бах-бах-бах-бах, а тоді бабах. Я так зрозумів, що це той дрон був збитий. Тобто, таким чином я хочу сказати, що успіхи у нас в цьому є. І великі є успіхи. Там ми б'ємо. А як почнемо ще бити їх ракетами та іншими отими дальніми, то буде зовсім непереливки отій Росії. І що ж далі будуть робити ті от росіяни? Вже зараз їм погано стає. Нема вже де шукати оті от дрони. Гроші на війну. Немає де. Тенденція у нас от така. Збільшується в нас успіхи, а в росіян чим далі, тим гірше падає. І ото я колись говорив, що Росія почне розвалюватись. Ну як отим от в Сибіру сидіти людям, які працюють, добувають ту нафту, там алмази, всі корисні копалини, і Росія їх продає, а всі гроші забирає Москва і використовує на ту війну. І тих же людей забирає від них. От вони й розваляться. Думки все рівно у народу будуть такі, що навіщо ми віддаємо це Москві, а вони нам у регіональні бюджети ніяких грошей не дають. І ми отут страдаємо. Це все керівництво того ж от самого то Путіна. Ой, і вже я от дивлюсь раніше, часто я бачив оті бабусі та дідусі із загонів Путіна, що підтримували цього от президента. Підтримувати вони його підтримували,
А зараз я бачу, що вони вже 2 місяці там одне відео виходить. Виходить, що і вони навіть зневірилися у своєму кумирові. От дивлячись на це, стає вже зовсім шкода. Була країна Росія як Росія, але ми живемо і хвилюємося за свою то рідну країну. Не за тих росіян переживати я буду. Нехай що там є, та й буде. То їхня справа. Але в результаті я бачу, як Україна почне після цієї війни, все рівно перемога України буде. І в результаті Україна буде становитись сильнішою, сильнішою і сильнішою. А Росія втрачає весь свій вплив і буде прозябати отам, або розпадеться на маленькі кусочки, інші країни, які там зробляться, будуть жити собі. А от що буде робити Москва, де їй брати гроші, якщо Сибір і оті всі корисні копалини відокремляться, що Москва буде потім робити? Вона теж почне тухнути, не буде доходів, не зможуть вони заробляти стільки грошей. А все ж просто. Можна війну цю закінчувати. Ще мене додавав, от дії оцих росіян, я не можу про них толком розповідати. Ну от навіть вчорашнє вийшов отой патріарх Кирил Гундяєв, і починав розказувати перед Пасхою у чистий четвер, не проповідь читати про четвер, а розказувати про Різдво Христове. Він що, попутав там щось, чи зовсім не розуміє, де він, як він там. Чистий четвер про це розповідає, а не про те, що коли там народився Ісус Христос і крестився. Це зовсім інші речі. Вже 3 місяці пройшло від того часу. А зараз Христос воскрес. Пасха на носі. А Він нам розказує про хрещення, Різдво, зовсім про інші речі. Так що, шановні росіяни, шановні українці, вибачайте, в мене зараз ця, я бачу, пряма трансляція не дуже вдалася, але все рівно, те, що я отут вам наговорив, технічно буду вчитися, це я вам обіцяю. Закінчувати на цьому вже буду, бо вже потрібно. Я бачу, що не дуже воно вас. Підказуйте, будь ласка, мені теми, які ви хочете почути. От по прямих трансляціях, по іншим відео. Самі можете присилати, самі знімайте. Підказуйте мені, як себе вести. Я вас прошу. Коментуйте, критикуйте. Аргументовано, звичайно, критикуйте. Не те, що там, от, дідусю, на що ти там, що ти там і чому ти так. Бо це присила російський, що ти в минулому офіцер, ти от такий-сякий, чого ти підтримуєш нацизм в Україні. Я дійсно був в минулому офіцер радянської армії. Але ж нас учили ще тоді бути об'єктивними. А що означає бути об'єктивними? Це означає, що я в Україні не бачу проявів отого нацизму. А він із Росії, мабуть, бачить. І пише мені, що
чого ти підтримуєш нацизм. Нацизм ніхто не підтримує. А от об'єктивно дивитися на це, він, мабуть, от ще в голові в своїй має те, ото розп'ятий мальчик, обіжають русських, на Донбасі бомбили 8 лет. Оце, мабуть, таке у нього в голові. А коли реально побачиш, от подивись, за 20 років Росія була гарна, велика країна, продавала стільки газу, нафти і всього. І подивись, до чого довів оцею війною цей ваш правитель. Тепер ці ринки, куди ви продавали раніше, мали гроші, не вкладувалися ті гроші у розвиток країни, а йшли на війну. І тепер спробуйте назад повернути те. Ви будете ще 50 років пробувати продавати газ та нафту тій же Європі, тим же всім країнам. Загубив країну товариш ВВ. Так що, хто може, підписуйтесь, звичайно, підказуйте, критикуйте, пишіть коментарі обов'язково. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові. На цьому вибачайте, якщо щось не так.